Справа в тому, що сьогодні було засідання економічної комісії і вирішили питання продовжити з 22 по 28 термін карантину в зв'язку з тим, що ГРВ, а в зв'язку з тим, що є загроза сплеску на хвороби батьків. Тому що за місяць захворіло дітей по статистиці нашій стільки, скільки в прошлому році. Тому лікарі вирішили продовжити його. Так що сам план такий, що відпрацьовувати не будуть змінені плани роботи в навчальному процесі, і в процесі кожного дня буде завершуватися ті програми, які необхідно.